Перед пунктом пропуску з Офін у Стилуг протестуючі на виїзд з України не пропускатимуть жодної автівки. На в'їзд в Україну польські фермери пропускатимуть по 6 вантажних автомобілів щогодини. Про це станом на 13-ту годину повідомили в Телеграмі Державної прикордонної служби України. Деталі дізнаємося від Андрія Демченка, речника Держприкордонної служби України. Він долучається до ефіру. Пане Андрію, вітаю. Вітаємо. Добрий день. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація у Зосін у Стилуг? Чи дійсно там частково перекритий рух і автівки не пропускають? Дивіться, загалом польські фермери вчиняють свої дії з блокування руху, повного блокування руху на окремих напрямках для вантажних транспортних засобів. А десь вони продовжують ускладнювати рух для вантажних транспортних засобів. Це 5 напрямків. Якщо говорити конкретно про назви пунктів пропуску, то це Ягодин, Устилуг, Угринів, Раваруська і Шигині. Як відомо, з 8 на 9 число в ніч від польських прикордонників стало відомо, що польські фермери припинили блокування цього напрямку. Ну, власне, це так тимчасово, бо 13 числа начебто вони поновлять блокаду і цього напрямку. Станом на ранок сьогодні польські фермери взагалі не пропускали вантажівок по напрямку пункту пропуску Шигині і Ягодин, саме на напрямку виїзду з України, в'їзд в Польщу. А в зворотньому напрямку в бік України пропускають незначну кількість вантажівок. По напрямку Ягодина це за минулу добу було десь 40 вантажівок, а по напрямку Шигінь близько 30. Ну і з 9 години ранку сьогодні, за інформацією, яка знову ж таки надійшла від польських колег, спочатку це було по напрямку пункту пропуску Угринів, а в подальшому така інформація надійшла по напрямку пункту пропуску Устилуг. Польські фермери вирішили також обмежити можливість взагалі перетину кордону вантажними транспортними засобами для тих, які слідують з України в Польщу. Ну і це ми відмічаємо зараз по цим напрямкам. Тобто фактично на 4 напрямках Шигині, Ягодин, Устилуг та Угринів вантажівки з України в бік Польщі не можуть прослідувати. По Устилугу і по Угринову в бік України польські фермери зазначали, що пропускатимуть там від 4 до 6 вантажних транспортних засобів окремо по кожному з напрямків. А яка зараз ситуація на інших ділянках кордону, там, наприклад, з Угорщиною чи Словаччиною? Чи є там перенавантаження через те, що фактично польський кордон перекрито? Якщо говорити ще деяку інформацію по польському кордону, то станом на ранок в чергах сукупно і по 5 напрямкам, де блокується рух, і також, якщо сумувати напрямок пункту пропуску Краківець, бо хоч рухи відбуваються, але черга там також присутня, то загалом на всіх цих 6 напрямках бік України станом на ранок очікувало десь 2200 вантажівок, найбільше навпроти пункту пропуску Краківець та Ягодин. І, звісно, що ми бачимо збільшення черг зараз і на інших ділянках кордону, це і по кордону з Словаччиною, по кордону з Угорщиною та Румунією, бо і водії, і перевізники шукають собі альтернативні напрямки, альтернативні маршрути, де вони можуть все ж таки перетнути кордон. Станом на ранок сьогодні, до прикладу, навпроти пункту пропуску Ужгород, це кордон з Словаччиною, на території суміжної країни в чергах перебувало десь близько 500 вантажних транспортних засобів. Навпроти пункту пропуску Тиса на території Угорщини в черзі це трошки більше 1000 вантажівок. І навпроти пунктів пропуску Дяково та Порубне, це кордон з Румунією, в бік України очікувало близько 500 і 250 вантажівок відповідно на кожному з цих напрямків. Але треба розуміти, що рух там відбувається інтенсивний в відповідності до пропускної спроможності кожного з пунктів пропуску. Але черга, звісно, присутня через те, що йде навантаження вантажівками, бо польський кордон перетнути досить складно, і тому як альтернативу обирають інші напрямки.
Пане Андрію, дуже дякуємо за роз'яснення ситуації зараз на польсько-українському кордоні. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.